додому, ну він так принаймні вважає, намагається повернутися той самий Медведчук. Ну, принаймні, він сказав про те, що хоче повернути собі громадянство України. Значить, колишній нардеп, він же лідер партії ОПЗЖ, він же кум Путіна і він же просто зрадник України. Віктор Медведчук намагається, каже, повернути собі українське громадянство і ще й до того, на додачу, депутатський мандат. В судах за те бореться. І за даними журналістів, за місяць після позбавлення громадянства України та депутатського мандата Віктора Медведчука він звернувся до Верховного суду і у своєму позові, значить, вимагає повернення собі паспорта громадяна України. І не тільки собі, а ще й інших депутатів-зрадників, яких свого часу викинули з території України або які поїхали і не повернулися. Значить, Медведчук стверджує, що президентський указ було видано з порушенням Конституції. За Конституцію він згадав. Ти ба який? Згадай про Конституцію на території Росії, де ти зараз знаходишся. Цікаво, що тобі скажуть. Так от, каже, все це з порушенням Конституції, тому він вирішив, що йому треба срочно повертатися назад. Я знову ж таки нагадаю, що Медведчук покинув територію України після того, як у вересні 22-го року його було обміняно на 200 українських захисників, що перебували в російському полоні. І ми прекрасно розуміємо, знаємо і продовжуємо про то говорити, кричати і демонструвати всьому світу про те, що українські захисники і далі знаходяться в російському полоні, що вони і далі потребують вмішательства третіх сторін, тому що дуже важко, зокрема, повернути захисників Азова, якщо в тому не допомагають треті країни, які беруть на себе основний переговірний процес, тому що Росія з Україною зазвичай на такі теми не говорить. Хоч вони і обіцяли, що хлопці, які тоді, і дівчата, які тоді здалися добровільно в полон і вийшли з Азовсталі, то вони обіцяли їх повернути назад додому, але ж ми розуміємо, чого варті російські обіцянки. І вже от 2 роки ми продовжуємо говорити про то і продовжуємо вимагати справедливості, і будемо це робити до того моменту, поки всі українські захисники і захисниці не повернуться до своїх домівок і на українській території. Цей самий час Швеція офіційно стане членом НАТО і стане вже з понеділка, нарешті таки. Значить, в понеділок, 11 березня, прапор Швеції буде піднято над штаб-квартирою НАТО в Брюсселі. Я нагадаю, що Швеція подала заявку на вступ до Альянсу в 22-му році. Після повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Росія дуже хотіла, щоб НАТО не розширялося, ви пам'ятаєте. Та одною з вимогою Росії було те, щоб НАТО взагалі повернулося до кордонів 91-го року. Тому Швеція подивилася на всю цю історію. Швеція, абсолютно нейтральна країна, яка навіть думати нічого не збиралася про НАТО, вирішила, що краще, напевно, буде таки доєднатися до Альянсу. Тож, Швеція подала заявку в 22-му році, виступили проти цього рішення Туреччина і Угорщина. Пізніше, після низки домовленостей, Анкара все ж таки дала свою згоду. Угорщина тривалий час залишалася останньою країною, яка не підтримувала заявку шведів до НАТО. І врешті таки, от 26 лютого парламент Угорщини все ж таки ратифікував цю угоду. Напередодні новообраний президент підписав цей документ Томаш Шуйок. І, до речі, це був його перший документ на посаді, який він підписав в статусі угорського президента. Можливо, саме тому цей документ так довго лежав в шухляді, для того, щоб стати тим самим першим документом. Тим не менше, Швеція стала частиною НАТО і таким чином показала світу, що шлях може бути доволі коротким, якщо є політична воля, я нагадаю, а не з 14-го року показувати нам на двері в НАТО і казати, що вони відкриті, але, вибачте, поки що не до вас.